Зробили неякісний ремонт, відшкодувати змусять силою. У Вінниці затримали групу зловмисників, які вимагали у чоловіка гроші за неякісний ремонт. Господар будинку знайшов недоліки у роботі майстра аж через 9 років після зробленої роботи. Кілька недоліків господар оцінив у 3 тисячі доларів. Компенсацію почав вимагати у силовий спосіб. Вивезли майстра у лісосмугу, били та катували. Чим завершилася історія, розкажемо далі у сюжеті. Замовили послуги майстра з ремонту, натомість вивезли до лісосмуги та побили. Потерпілий вінничанин розповідає, як потрапив на гачок до зловмисників. В процесі биття я почав как бы задавати питання, відбиваючись, що відбувається. Вот. І мені в процесі вже об'явили. Моє збиття відбувається з-за моєї трудової діяльності. А все почалося ще 9 років тому, коли потерпілий робив ремонт у будинку одного із замовників. Тоді ж нарікань по роботі жодних не було, тож вони попрощалися. Та, схоже, замовник розраховував на ремонт із довічною гарантією. Однак же через 9 років господар помешкання знайшов кілька недоліків у роботі майстра. Ремонт відбувався 9 років назад. Клієнту не подобались кое-які види робіт зроблені. Вартість недоліків замовник оцінив у 3 тисячі доларів. Компенсацію почав вимагати у силовий спосіб. Для цього найняв кілька кремезних чоловіків. Разом вивезли потерпілого до лісосмуги, почали бити битою та погрожувати розправою родині майстра. Об'явили, моя сім'я, і я буду до кінця своїх днів наказан. Тобто це не прекратиться до тих пор, поки я не оплачу їм те, що вони хочуть. Я віддав частину требуваної суми, і в дальнейшому люди требували дальнейшої оплати процентів, так як вони всі посчитали. Після того, як потерпілий віддав зловмисникам частину коштів, звернувся за допомогою у поліцію. Фігурантів справи знайшли та затримали. У даних осіб проведені обшуки, під час чого була вилучена біта і мобільні телефони, якими вони користувалися. Дані особи були доставлені до Вінницького районного управління поліції, де було їм оголошено підозри по статті 189 частини 2, це вимагання, та по статті 146 частини 2, це незаконне вигнання людини або позбавлення волі. Організатору злочину Вінницький міський суд обрав збіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави. Трьом учасникам злочинної групи оголосили про підозру. Затриманим загрожує до 7 років позбавлення волі конфіскацією майна. Новини «Правда тут».